Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Wall Street Journal стверджує, що українського президента Володимира Зеленського турбує не стільки ймовірність вторгнення Росії, в яке він не дуже вірить, скільки те, що попередження Заходу щодо ймовірності такого вторгнення створюють паніку Україні і руйнують українську економіку. Вже неодноразово доводилося підкреслювати, що реакція українського президента Володимира Зеленського та його найближчого оточення на ту ситуацію, яка склалася у світі навколо ультимативних вимог Російської Федерації до України і країн Заходу, є глибоко непрофесійною і некомпетентною, і призводить до фактичних поразок України на зовнішньополітичній арені. Зараз зовсім інша ситуація ніж у 2014 році. Тоді російське вторгнення відбувалося, а західні країни не хотіли запроваджувати такі санкції, які б зупинили російську агресію проти України, примусили б Путіна подумати про ризики приєднання Криму і тим більше про диверсії на українського материку, замість цього. Західні лідери телефонували російському президенту, намагалися його у чомусь умовити, коли відбулася анексія Криму, були запроваджені персональні санкції проти е, путінських соратників. Однак, не такі санкції, які б зруйнували б російську економіку, вщент і не допустили б такої ситуації, яку ми спостерігаємо зараз. Тепер ситуація інакша. Ми бачимо, що західні країни підкреслюють, що вони готові до таких дій, які призведуть до серйозних проблем і у російської економіки, і у економік цивілізованого світу. Здавалося б, щоб чого б бажати ще Україні? Україна мала б очолити ось цей фронт наступу на Москву, закликати до більш серйозних санкцій, підкреслювати, що небезпека є дуже серйозною, рахувати б кожного російського солдата, який прибуває сьогодні на навчання або на кордони. Росії з Україною біля Донбасу або на кордони Білорусі з України. Замість цього ми весь час чуємо переконання, що Захід перебільшує небезпеку. Чим вже намагаються користуватися навіть російські офіційні особи? Ми бачили посилання на висловлювання Зеленського та його оточення на засіданнях Ради безпеки ООН від постійного представника Росії Небензі. Ми бачили е ці посилання у інтерв'ю секретаря Ради безпеки Російської Федерації Патрошева. І це, звичайно, помилка, Помилка, яка демонструє, що з принципового питання оцінки Росії як небезпечної держави, українське керівництво не є синхронним керівництвом Сполучених Штатів та інших західних держав, що українські оцінки швидше нагадують, оцінки країн, які намагаються знайти своє місце в особливих взаєминах з Володимиром Путіним. Тобто, якщо у вторгнення Росії не вірить прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орб, чи президент Чехії Зєман, то чи може їхня оцінка співпадати з оцінкою президента України, президента країни, яка вже зараз знаходиться у війні з Російською Федерацією, територія якої окупована Російською Федерацією? До того ж, ми бачимо, що особливої паніки серед українського населення не спостерігається. А проблеми української економіки пов'язані із некомпетентним правлінням самого Володимира Зеленського. І з тим фактом, що 2019 року українські громадяни і на президентських, і на парламентських виборах проголосували за популістів, які абсолютно не здатні усвідомити, які економічні реформи потрібні Україні, щоб вона приєдналася до цивілізованого світу. Які дуже близькі до олігархічних кіл. А деякі, ну починаючи з президента Володимира Зеленського, пов'язані з цими олігархічними колами всім своїм життєвим досвідом. І звичайно, що до такої економіки, до економіки країни, де місяцями, незважаючи на особисті зобов'язання президента, не можуть, вибачаю, призначити нещасного антикорупційного прокурору, немає жодної довіри у будь-якої людини, яка мріє про збереження своїх інвестицій. Так що ми з вами маємо чітко усвідомити до того часу, поки популістське правління в Україні буде продовжуватися, про розвиток української економіки годі й думати. Поговоримо з вами про це після Зеленського. Але ж ці часи ще мають настати. А зараз потрібно зробити все можливе, щоб захистити державу і щоб зробити її частиною цивілізованого світу. Ну і звичайно, ми маємо з вами зрозуміти, що така поведінка. Зеленського дратує західних лідерів. Тим більше в умовах, коли суспільна думка цивілізованого світу схиляється на користь України, коли європейці, американці впевнені, що Росія може напасти на Україну і хочуть, щоб їхні лідери захищали Україну. Питання не в тому, що Зеленського дратує Захід, бо немає ніякого значення в цьому світі, що взагалі дратує Зеленського. Питання в тому, і це наша з вами величезна проблема, що особистість українського президента, його висловлювання, його поведінка, його некомпетентність, дратує західних лідерів, тих людей, які мають ухвалювати реальні принципові рішення на користь української держави. Що в умовах, коли нам загрожує 100 тисячна російська армія, яка в будь-який момент може стати 200 тисячною, ми не маємо тієї необхідної хімії, необхідної атмосфери довіри у стосунках між Володимиром Зеленським та лідерами провідних країн цивілізованого світу. На наше щастя, на Заході підтримують не особистості, а народи. І незважаючи на те, що саме український народ. Проголосував за Володимира Зеленського на виборах президента 2019 року у цивілізованому світі усвідомлюють, що треба поважати право українського народу на вибір своєї долі, на бажання бути в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному союзі, на небажання підкоритися Володимиру Путіну. Врешті-решт і обрання Зеленського це продукт української демократії, і цю демократію потрібно зберігти, щоб українці мали можливість. Обрати собі нового, більш ефективного президента, який вже так не буде дротувати цивілізований світ. Але тут виникає і питання до самого Зеленського. А чи усвідомлює він, коли говорить про те, що йому не подобається інформація західних політиків західних медіа, що коли сам обмірковує йому вірність, скажімо. Нападу російських військ на Харків. Та ще й із тих причин, що це місто, мовляв, більш пов'язане із російським світом чомусь, ніж інші українські міста. Що він дає набагато більш серйозний сигнал власним співвітчизникам до роздумів про напад, ніж будь-яка стаття у Нью-Йорк Таймс чи Вашингтон Пост. Чи усвідомлює він, що коли збирає засідання Ради національної безпеки і оборони у Харкові, а воно відбудеться цими днями? Для обговорення ситуації з територіальною обороною, до речі, то це набагато більш потужний сигнал, що Україна готується до ймовірного нападу Росії, ніж будь-які статті у Лемонт чи Foreign Affairs, чи навіть виступи Байдена чи Джонсона. І я скажу відразу: так, це сигнали. І добре, що Україна готується до нападу. Тому що будь-яка країна, яка бажає миру, має готуватися до того, щоб дати відсіч жорстокому і підступному агресору. А саме із таким жорстоким і підступним агресором ми сусіди. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!